34-річний Андрій Пінчук на псевдоплазму впродовж 3 місяців надає допомогу побратимам та цивільним у медпункті на Запорізькому напрямку. До лав Збройних сил України чоловік приєднався торік. У цивільному житті 10 років пропрацював ветеринаром у Львові. Родом Андрій з Рівного. Вдома на нього чекають батьки, рідні та кішка Плазма, на честь якої військовий взяв собі позивний. Ви як ветеринар з цивільного життя, коли вже почали працювати тут у медпункті з людьми, то мали розуміння, що і як працює. Тобто це не те, що вам треба було з нуля опановувати взагалі ази. Десь якісь процеси, тобто фізіологічні там, чи патологічні, вони дуже схожі. Тобто те саме, що в тварини, те саме і в людини. Нема такого, що там якийсь абсцес в собаки, він якось протікає по-іншому, ніж в людини. Тому нескладні маніпуляції можна виконувати без проблем. Плюс я завжди любив медицину, мені це було близьким, мені це було цікавим, тому зараз мені не є складно виконувати ці завдання. Звернувся військовослужбовець, має головні болі, також скаржиться на підвищену температуру. Зараз заміряємо йому тиск, помірює температуру і приймаємо рішення, що робити з ним далі. 134/93. Так, скажіть таке питання, чи немає у вас проблем з тиском? Такого не було. Під таблетки зараз під язик покласти. Ви вже беріть під таблетки. Поміряйте температуру. Під таблетки. Під язик і посидіти. Ви зараз в сільській місцевості. Власне, тут так само є тварини, є і домашні улюбленці, і є хтось з людей ще тримає, наприклад, якусь військову худобу. Чи бувають, я розумію, що тут медпункт, де надають допомогу людям, але чи бувають випадки, знаєте, що ви, по-перше, можете побачити, що там чи той самий кіт, чи та сама собака потребує якусь допомоги, або, можливо, люди питаються, що ой, там щось сталося, чи можете допомогти, чи що мені робити? Це така от ситуація, тому що, по-перше, я не признаюся, що я ветеринар, що ми місцеві не знали, але котики до нас приходять, песики до нас приходять, ми їх там лікуємо. Наприклад, там прийшов песик весь в кліщах. У нас є такий Джоні, ну ми не знаємо, як його звати, він там сусідський, але він у нас постійно до нас приходить в гості. Ну і ми його там підліковуємо. І зараз у нас нова місія, можемо його покупати. Там Іван такий каже, я його вже пробував, іде там покусав. Ну, Іван наш Іван. Він його там покусав, втік. Ну, тобто, звичайно, що я не можу бути байдуже до тварин, і якщо я бачу хвору тварину, це вже профдеформація. Тобто, ти просто гладиш тварини, починаєш мимоволі її оглядати. Рот заглянув, вухо подивився, значить там лапку пощупав, ага, значить, у нас то-то-то, треба зробити то-то-то. Хоча я вже там Джоні декілька тижнів не можу купити сімпаріку від кліщів, забуваю просто, ну але цю місію ми виконаємо. Ми були на Волині перед цим, місцеві знали, що я ветеринар, та тому я займався, крім медицини, ще ветеринарією. Регулярно до вас зверталися, так? Тому зараз тут не признаєтеся, що ветеринар? Ну тут якось менше людей, але типу та. Ну, це, тобто, якщо ти ветеринар, то ти вже ветеринар надовго, назавжди, мабуть, на все життя, і ну, займатися, ну це ж моє покликання, але зараз я займаюся лікуванням або допомогою швидше людям. Повномасштабна війна трохи змінила вектор вашої діяльності, так би мовити, трохи, так? Як потрапили до Збройних сил України? Ця історія дуже цікава, значить, йшов на роботу, в ветеринарну клініку, говорив по телефону. Підійшли до мене військовослужбовці, представилися, запропонували сісти в бус білий, оновити дані, їх оновив, ну і потрапив в армію. Це перший день ви сіли в бус перший і на другий день вже були в армії? Перший день я сів в бус і вже на наступний день я вже був в формі. Ваша історія – це та історія, де підійшло ТЦК перевірити дані, і ви вже одразу наступного дня, не збираючись, скажімо так, заздалегідь за місяць, одразу вже були в армії. Як відреагували рідні? У мене було відразу таке от ставлення до того, що я не йшов сам, але я прийняв рішення, що прийде повістка, або якщо мені запропонують оновити дані, то я піду. Ну і десь так і трапилося. Ну, з розумінням ставляться мої батьки, допомагають. Дуже допомагає старша сестра, її звати Інна, вона, ну, любе дістане, що потрібно. Ну, всі вболівають, так само друзі, близькі, тобто всі мої, хто мене оточує, дуже підтримує, поважає, і, ну, це приємно. У мене хороші друзі, рідні.
Власне, про історію з ТЦК, так, оскільки ви вже на собі відчули, як це працює, оновити дані. Зараз те, що можемо бачити і багато в соціальних мережах, і в медіа, і цивільні можуть скаржитись, так, те, що ТЦК намагається оновлювати дані, одразу людей забирає, і всілякі різноманітні казусні ситуації, подеколи скандальні можуть бути. Як ви до цього ставитесь, знаючи вже вашу історію? Я знаю одну, що мене дуже любить Бог. Дуже. І, ну, мій випадок, він такий, для мене армія, вона була, тобто, зараз все, що відбувається, знову ж таки, я намагаюся мислити позитивно, і всі ці пригоди, бо я називаю це пригодами, ну, такими життєвими пригодами, це якийсь такий от шлях, довгий, я надію, що він закінчиться скоро. Як я ставлюся до цього? Ну, я не можу комусь порадити, бо це в кожного індивідуально проходить. Чи мені це потрібно було, ну, саме, щоб отак це трапилось? Ну, я не знаю, ну, напевно. Тобто, чи це для мене травматично? Ну, напевно, ні. Ну, бо я ж посміхаюся, сижу, так, ну, значить, не дуже травматично. Чи мені подобається те, що я роблю? В цьому є якісь, ну, в цьому є, по-перше, я не відчуваю відчуттів провини. Тобто я, як чоловік, я виконую свою роботу. Ну, тобто мені є кого захищати. І я цим займаюся. Як то, ну, тому якусь давати там пораду, чи якось охарактеризовувати роботу ТЦК, да, десь неправильно. Тобто я би не втік, так? Я би повернувся би. Дайте мені повістку, я приведу в, ну, порядок свої якісь там особисті справи, своє життя, там, то з роботи ж треба звільнитися, кота там десь, ну, кішку свою десь подіти. Ну, тобто це ж не робиться там вазонки підлити. Ну, це ж потрібно зробити, а не так там 10 хвилин на збор. Тобто оце десь було несправедливо, мені здається. Але я розумію, чому так. Тому що чоловіки бояться, не йдуть. Їх, ну, повинні бути якісь радикальні такі дії для того, щоб, ну, якимось чином, ну, зібрати тих людей. Тому, ну, не можу сказати, не знаю, я не знаю, як відповісти на ваше запитання. Якщо в моєму випадку, то в мене все феєрично. Як вам було змінити цивільне життя на армійське, оскільки ви попередньо бойового досвіду не мали, і це зовсім різні сфери діяльності і життя? Вихід з зони комфорту був дуже такий якось, ну, неприємний, некомфортний. Вихід з зони комфорту, він є некомфортним, скажімо так. Але, ну, адаптовуєшся, напевно, я адаптивний, швидко війшов в курс справи, що потрібно робити, як я це маю поводити. І я не скажу, що складно. Але, ну, тобто були свої нюанси. Але й побут змінився. Ну, звичайно. Тобто, одна справа, коли ти живеш сам, а друга справа, коли ти вже живеш, типу, там, з хлопцями, це вже тобі не просто якісь знайомі, це вже стоїть побратими, це вже як сім'я, ти вже по-іншому до них ставишся, ти по-іншому якось переживаєш за них. Тобто ти не можеш там осторонь пройти, коли людині там щось з нею трапилось, чи потрібна допомога. Ну, це якесь зовсім інше. Це відчуття оцього, дуже влучно сказано, побратимство, побратими. Тобто саме оце я переживаю, коли я зараз живу там з хлопцем. А як відчуття того, що ви фактично з роботи не йдете, оскільки ви ж тут і проживаєте, ви тут і не даєте допомогу, і у вас 24/7 це? Ну, звикаєш, там спиш, є хтось, такий, ой, хтось прийшов, може погано. Ти вже там самого ранку в піжамі надаєш допомогу. Ну, а там вночі, наприклад, їздили на евакуацію, і ти не встиг навіть поспати. Тобто бувають такі випадки. Але в цілому, ну, людина до всього адаптується, звикає. Тобто сказати, знову ж таки, можливо, я така людина, хочу мислити позитивно, мабуть, адаптувався. Перед нашою співбесідою, розмовою, точніше, поговорили, що ви маєте кицьку. Так. Кицьку звати Плазма. Куди кицьку? На кого лишили кицьку? Дуже цікава історія. Розкажу про її, про історію взагалі потрапляння до мене Плазми. Я працював в клініці, прийшов чоловік, каже, я знайшов кошеня хвореньке, його хтось підкинув до кішки, яка годує кошенят, і вона його не пускає до себе, чи можна його підлікувати, це кошенятко, цю кицю маленьку. Я кажу, можна, взяв його там на лікування, оприділили її в стаціонар інфекційний. Приходжу її там годувати маніпуляції, вона до мене сичить. Думаю, боже, яка мила. Вон я вже її забрав. І вона виросла в таку дуже гарну кицю. Таку, вона в мене така кругленька, така пишна. Дуже слухняна. У мене з нею якийсь особливий зв'язок.
Тобто це ці от біоритми повністю співпадають. Звичайно, що там на наступний день приїхала там сестра, забрала кицю там до батьків, киця зараз батьків. І ну я не знаю. Тобто я бачу, що йде до того, що як війна закінчиться, вони мені не віддадуть, і я буду судитися. А чому плазма? Чому плазма? Ну, плазма – це такий агрегатний стан, та? Тобто ньютонівська речовина. Плюс плазма, я писав дипломний проєкт по піроплазмозі, ну, це бабезіоз, інвазивне захворювання собак і котів. І ну, піроплазма, а стара назва хвороби – піроплазма. Думаю, ну піроплазма довго, а плазма якось прикольно. І от вона стала плазмою. Ну і плазма – це щось таке, плазма. І, власне, ви взяли собі позивний, як у кицьки. Ну, це так, напевно, спонтанно трапилося. Хоча там Іван каже, тобі треба дати позивний хресний. Ну, чому хресний, не знаю. Про них всіх думаю. Але, ну, поки що наразі плазма. Тобто, по завершенню війни ви повертаєтесь до своєї роботи і забираєте кицьку? Тільки так. Андрій, я вам дуже дякую за розмову.